Людмила Казмірчук викладає англійську мову у 28-й школі. Розповідає, із тренінгу хоче дізнатися, як працюють з учнями молодших класів за кордоном. У мене переважно початкові класи, зокрема, є другий клас НУШ. І звісно, що ці діти вони хочуть гратися, тому ми з ними граємося, ми з ними малюємо, співаємо, танцюємо, придумуємо різні ігри. І звісно, що такі заняття, такі воркшопи для нас це є необхідно, для того, щоб нам вдосконалювати свою роботу. Кожен вчитель, він не тільки навчає, але навчається постійно сам. Тому будь-який тренінг, будь-який воркшоп – це є допомога вчителю, це є зайва можливість чомусь навчитися. Ганна Свинаренко – репетитор і перекладач. Розповідає, чому відвідує Захід. Щоб покращити свої навички, вдосконалити мову, сприймати мову більше на слух, послухати різні акценти, поспілкуватися з приємними людьми. Я працюю переважно з дорослими, з тими, хто має сильну мотивацію вчити мову, тих, кого не підганяють. Тобто це їхнє особисте бажання. Для мене це дуже важливо в виборі учнів. Марі Снайдер розповідає про вправи, які використовують викладачі американських університетів та коледжів. Зараз Марі Снайдер розповідає про вправу «Чотири кути», яку вона вигадала сама. Це завдання допомагає вивчити нові слова та речення англійською мовою, критично мислити та висловлювати свої думки. You can choose one or another. Вчителі задають питання, тоді учні рухаються навколо і відповідають на ці питання. Також вчитель дає одне твердження, наприклад, вимагають в школі користування телефонами. І кожен йде навколо свого кутка, і він вирішує, правильне це твердження чи неправильне, і так учні висловлюють свою думку. Ця вправа передбачає з собою три мети. Перше – це те, що учні не сидять на місці, а завжди рухаються. Друге – це те, що учні не бояться висловлювати свою думку і не бути осудженими або мати своє твердження правди. Третя мета – це те, що учні комунікують один з одним, а не тільки йде спілкування в одну сторону, тобто з вчителем. Також, за словами Марі Снайдер, для вивчення англійської практикують розмовну мову, сприйняття мови на слух та долають страх говоріння. На тренінгу представили виставку посібників і словників для вчителів англійської мови. Її підготували бібліотекарі відділу іноземної літератури. Ми тут бачимо, наприклад, Activate. Тут представлені ігри. Можна їх використовувати на гейм-клабах, тут всякі різні карти, teacher's manuals. Також тут є словники, самовчителі, різні журнали, видання американські і не тільки. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.